Давним-давно жили 4 видатних герої: Червона шапочка і її бабуля, великий шерий вовк і говярка Каваманка по мінушці Дергунчик. Спочатку не розбурили плани милого, але вельми підступного кролика, а потім почали працювати на мене. До речі, мене кличуть Єгор. Я узначалю агентство «Жили довго щасливо». ЖДС. Ми гарантуємо кожній касці щасливий кінець. Як кажуть наше агентство, життя не просто казка, где-то целая пригода. Не так давно Шапка отправилась тренироваться на зачиненную базу легендарного ордена под названием «Курс таємних агентов». Миновито тому команда оказалась без ключевого персонажа, или нам довелось стикнутися з серйозною погрозою не тільки для агентства, але й для всіх казок. А все почалось з невідомого замка об тим, що в пірнічному домику двоїх дітей утримує злослива ведьма з вельми оригінальними кулінарними прихильностями.